Маємо трагічні звістки з фронту. Стало відомо про смерть трьох воїнів з Волині. Усі з Рожишинської громади. Олександр Іваненко із села Дубище. 31 рік. Служив стрільцем-санітаром. Загинув 5 грудня на Донеччині. Юрій Повшук з Єлизаветина. 51 рік. Служив старшим стрільцем механізованого взводу. Загинув 5 грудня на Донеччині. Третій загиблий Дмитро Щурик з Рожища. Йому було 26 років. Загинув також на Донеччині 6 грудня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям.